хотіли допомагати людям. Тому для мене МБІ – це в першу чергу можливість зробити щось хороше. Ми організовуємо різні свята, допомагаємо тим, хто потребує цього. Ми розвиваємось та просто веселимось в процесі. YouBank – це проєкт молодіжовий, від молодіжі для молодіжі, któremu dzięki możemy dowiedzieć się, czego brakuje w naszej społeczności i to zmienić. Я в молодіжному банку ініціатив, тому що я хочу зробити світ краще. Я хочу реалізувати свої ідеї, та саме цим ми і займаємось тут. Lubię nowe wyzwania, poznawać ludzi, pomagać ludziom. Interesuje mnie wolontariat i to chcę robić w życiu.